Українська народна казка «Іван Побиван». Унадився колись давно один страшний змій десь у якусь слободу людей їсти, та й виїв чисто всіх, зостався тільки один дід. «Ну, – каже змій, – завтра тобою поснідаю». А через ту слободу йшов один бідний хлопець, та й зайшов до того діда, проситься ночувати. «А хіба тобі жити надокучило?» – питає дід. «Як то надокучило?» – каже хлопець. Дід розказав йому, що тут страшний змій усіх людей переїв, і оце завтра його з'їсть. Каже хлопець, не з'їсть. От уранці прилітає змій, побачив хлопця, та й «О, це добре», каже, «був один, а тепер двоє». А хлопець, «Гляди, щоб не завадило». Змій і дивиться. «Як це, каже, хіба ти дужчий за мене?» «А вже ж! Який же ти дужчий! Я он, бач!» Та взяв камінь, як стиснув, то з каменя мука посипалась. «Це дурниця!» – каже хлопець. «Ти стисни так, щоб з нього юшка потекла!» Та тут таки взяв з мисника ворочок сиру, як натисне – то з нього сиворотка так і потекла. «Отак, – каже хлопець, – стискай». А змій думає, що то камінь, а не сир, та й каже: «Ну, ходім, за товариша мені будеш». «Хіба за старшого? – каже хлопець. Ото й пішли. Питає його змій: «А як тебе звуть?» «Іван Побиван», – каже. «Ну, змій уже й боїться його. Щоб мене, думає, ще не побив?» Стало на обід. Змій і каже: «Піди ж ти, хлопче, та принеси сюди вола. Будемо обід варити». Пішов хлопець, та куди тобі? Хоч би одну ногу волячу доніс. От він ходить по змієвій череді та зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, не діждався, побіг сам. «Що ти, хлопче, робиш?» «Буду я тобі по одному волові носити, я хочу всіх зразу забрати». «Ну, – думає змій, – оце знайшов товариша на свою голову». Узяв вола та й поволік. От оббілував його, дає хлопцеві волову шкуру. «Іди, – каже, – води повну шкуру принеси». Узяв хлопець ту шкуру, на силу дотяг її до колодязя, та як упустив туди, то вже й не витягне. А далі зробив собі невеличку дерев'яну лопатку, та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій: «Що ти робиш?» «Буду я тобі шкурою воду носити. Я зачерпну всю криницю та й приволочу». «А що б тебе?» – каже змій. А сам злякався хлопцевої сили, сам поніс шкуру. «Піди ж, – каже, – Побиване, дров принеси. Вирви там сухого дуба, та й буде з нас». «Буду я тобі трошки носити. Якби дубів 20 заразом, то б так». Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів та й їсть. А хлопець ніби сердиться, не йде обідати. Бо ж як піде, то змій одразу здогадається, що він не такий силач, коли побачить, що хлопець менше за нього з'їсть. А як зосталося небагато,
Тоді хлопець сів і собі посьорбав, та й каже: «Мало». «Ну, каже змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить». «А як і ти, то й ти», каже хлопець, а сам думає: «Тепер я пропав». Пішли до матері. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок з 20. То змій усе їсть та їсть, уже й наїдається. А хлопець усе за пазуху та в штани ховає. Усе ховає. Вже казанів із 20 подала, а він усе ховає. Як поїли, то змій і каже: «Ходім на камінь крутитися». «А як і ти, то й ти», каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. «Дурниця», каже хлопець, «ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них юшка так і бризнула». «Отак», каже, «крутнися». Ну, змій уже вкрай злякався Івана Побивана. Але ще каже: «Ану, давай, хто сильніше засвище». «Давай», каже Іван Побиван. От змій як свиснув, то аж дерева пригнулися. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала якась залізяка. Глянув він на неї та й каже до змія: «Зажмур очі, бо як свисну, то тобі можуть очі посліпнути». Змій і зажмурився. А Іван Побиван як огріє змія тією залізякою меже очі, то той аж здригнувся. «Правду ти казав», каже змій, «очі й справді ледве не посліпли». Та вже, щоб хоч не бути з Іваном у купі, змій побудував йому хату на відшибі. Хлопець і живе собі. А той змій з матір'ю радяться, як би то їм Івана Побивана і зовсім звести зі світу. «Давай, кажуть, його спалимо». А хлопець і підслухав це. Та десь і сховався на ту ніч. От як спалили змії ту його хату, він прийшов туди, став і струшується, ніби щойно з-під попелу виліз. Приходить змій: «А що ти, хлопче, хіба ще живий?» «Та живий», каже, «тільки цієї ночі мене щось ніби комар укусив». «Ну, думають змії, от такого треба подалі». Та як дременули з тих країв, то тільки їх і бачили.